на 21 рік, ви всі знаєте, формувався в особливих умовах. Горизонтальним вирівнюванням податкоспроможності на 21 рік в державному бюджеті передбачена реверсна дотація до державного бюджету з обласного в загальній сумі 184 мільйони гривень. Це більше, ніж на 60 мільйонів, ніж у 2020 році. Прогнозний обсяг доходів обласного бюджету на наступний рік з урахуванням міжбюджетних транспортів з державного бюджету складає 4 мільярди 430 мільйонів гривень, що менше планових показників 2020 на 4,5% та уточнених показників 2020 року майже на 14%. Доходи обласного бюджету без врахування дотацій та субвенцій на 2021 рік визначено в загальній сумі 2 мільярди 483 мільйони гривень. Це на 38 мільйонів гривень або на 1,5% менше затвердженого показника 2020 року. Найбільшою складовою доходів обласного бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Він складає більше 68% від доходів загального фонду. Прогнозні надходження податку складають 1 мільярд 565 мільйонів гривень. Порівняні з затвердженими показниками податку на 2020 рік, прогнозні показники на 2021 рік більше на 21 мільйон гривень або на 1,5%. Загальний обсяг міжбюджетних трансфертів, що надаються з державного бюджету обласному бюджету, передбачено в сумі 1 мільярд 947 мільйонів гривень, з них загального фонду 677 мільйонів гривень, спеціального фонду 1 мільярд 270 мільйонів гривень. Додаткова дотація з державного бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я заплановано в сумі 199 мільйонів гривень. Розподіл додаткової дотації між місцевими бюджетами здійснено відповідно до вимог статті 103 Бюджетного кодексу України, згідно порядку затвердженого розпорядженням голови Держадміністрації в таких пропорціях. 50% або 99 мільйонів для обласного бюджету, 50% буде розподілено як нерозподілений резерв коштів по результатах роботи за перше півріччя. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам передбачено в сумі 1 мільярд 748 мільйонів гривень, в тому числі освітня субвенція 321 мільйон гривень, надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 19 мільйонів гривень, здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я 111 мільйонів гривень, проєктні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа – 25 мільйонів гривень. На реформування регіональних систем охорони здоров'я для здійснення заходів з виконання спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у дітей» – 7 мільйонів гривень. На фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах – 1 мільярд 263 мільйона гривень. Крім того, відповідно до кредитної угоди з Державним банком «Укрексімбанк» у 2021 році заплановано отримати позики в сумі 215 мільйонів гривень для капітального ремонту автомобільної дороги Чорнухи-Лубни. В наступному році планується також за рахунок цієї субвенції спрямувати 155 мільйонів на погашення позики і на обслуговування боргу – 48 мільйонів гривень. Враховуючи вище сказане, видатки обласного бюджету у 2021 році заплановані в загальній сумі 4 мільярди 489 мільйонів гривень, в тому числі по загальному фонду 2 мільярди 831 мільйон гривень, спеціальному фонду 1 мільярд 465 мільйонів гривень. На забезпечення утримання органів місцевого самоврядування по загальному фонду заплановано 60 мільйонів гривень, по спеціальному фонду 13 мільйонів гривень. Видатки на утримання закладів соціально-культурної сфери та здійснення окремих програм і заходів передбачені в наступних обсягах. Освіта – 1 мільярд 333 мільйони гривень, з них кошти безпосередньо обласного бюджету – 977 мільйонів гривень. Охорона здоров'я – 473 мільйони гривень, з них кошти обласного бюджету – 350 мільйонів гривень. Соціальний захист та соціальне забезпечення – 427 мільйонів гривень. Реалізація державної політики у галузі сім'ї, жінок, молоді та дітей – 20 мільйонів гривень. Культура і мистецтво – 164 мільйони гривень. Фізична культура і спорт та реалізація програм та заходів у галузі – 62 мільйони гривень. На реалізацію обласних програм заплановано майже 24 мільйони гривень, з них